халат стерильний. Набір для катетеризації. Це все набори для реанімації. Шприци з голкою. Це? Так, це будуть аплікатори і пов'язки. Гази – це пов'язка розміром 4×4. Що це? Пластир. Українсько-американська асоціація культури в Україні в особі Олександра Кізіма співпрацює з нашою установою Волинською обласною клінічною лікарнею вже давно, відгукується на наші прохання, неодноразово доставляли для нас гуманітарний монтаж у вигляді витратних медичних засобів та засобів гігієни. Особливо у нинішній важкий час, коли потреба в цьому стоїть досить гостро, звертається дуже багато пацієнтів. Гуманітарна допомога полягає у засобах гігієни, у витратних матеріалів – це і операційні халати, рукавички стерильні, нестерильні, засоби для реанімаційних хворих. Ми раді такій дружбі і готові співпрацювати в такому темпі і надалі. Дякую.